Кам'янець-Заводському районі чоловік на вулиці знайшов гранату. 31 грудня комунальний транспорт у Миколаєві працюватиме до 22:00. Добрий вечір, в ефірі новини на UA Миколаїв. У студії Володимир Степанов. Сьогодні вранці біля будинку по вулиці Шосейній, що у Заводському районі Миколаєва, чоловік знайшов предмет, схожий на гранату. На місце події приїхали вибухотехніки, слідчо-оперативна група Заводського відділу поліції та патрульні поліцейські, які забезпечили охорону прилеглої території. Фахівці оглянули знахідку, якою виявилась граната РГД-5 із запалом без запобіжної чеки, прив'язана до дерев'яної палиці. Вказаний предмет вибухотехніки вилучили та направили на проведення відповідного дослідження. Слідчим відділенням Заводського відділу поліції відомості внесені про події до єдиного реєстру досудових розслідувань за ознаками частини 1 статті 263 Кримінального кодексу України. Це незаконне поводження зі зброєю, вибуховими речовинами та боєприпасами. Наразі триває слідство, правоохоронці встановлюють власника боєприпасу, а також обставини, за яких він міг потрапити на вказану територію. У ніч 31 грудня комунальний транспорт Миколаєва працюватиме до 22 години. Маршрутами курсуватимуть трамваї, тролейбуси та зелені автобуси. Про це повідомив начальник управління транспортного комплексу зв'язку та телекомунікацій Дмитро Попов. 1 січня о 6 вийдуть на лінію трамваї і тролейбуси, з 7 години – автобуси. Маршрутки працюватимуть всю ніч, але з опівночі обслуговуватимуть пасажирів за зміненим тарифом. Приватні перевізники, ті, хто не хочуть святкувати, а хочуть, ну, як кажуть, заробити трохи грошей, перевозячи наших громадян, будуть працювати за власним бажанням до 12-ї, до 2-ї, хоч і всю ніч. Ми їм не забороняємо, це святковий день, святкова ніч, і хто не хоче святкувати, але всі мають право на відпочинок і на свято, хай працюють. Подвійний тариф – це не затверджений він виконкомом. Хоч нічний, хоч нічний. Але наші люди, наші громадяни, вони повинні розуміти, що хтось хоче відпочивати, хтось хоче їхати, а хтось хоче працювати. З надання адміністративних послуг в Інгульському районі Миколаєва здали в експлуатацію. Центр обслуговуватиме усіх жителів міста. Анастасія Лапко користується послугами Центру надання адміністративних послуг у Миколаєві. Жінка говорить, добре, що тепер працюватиме ще один центр. Черг буде менше. Взагалі мені здається, що це дуже добре, так як в центральному районі завжди великі черги, і кудись попасти – це є проблема. А якщо він буде обслуговувати жителів всього міста, це, вважаю, дуже буде гарною ідеєю і дуже зручно. Любов Скорікова, аби уникнути черг, готова їхати з іншого району міста. Я проживаю в Заводському районі, але мені зручніше буде доїхати до Інгульського, чим прийти на Соборну в ЦНАП до Горсовєта. Департамент з надання адміністративних послуг Миколаївської міської ради сьогодні здали в експлуатацію. Він знаходиться в адміністрації Інгульського району міста. Директор департаменту з надання адміністративних послуг Дмитро Лазарєв каже, це перший класичний центр надання адміністративних послуг, де враховані вимоги щодо захищеності та доступності інформації. Дмитро Лазарєв говорить, на сьогоднішній день їм бракує 24 людей, аби центр розпочав свою повноцінну роботу. Не маючи можливості нормальної нарощування потужності і нормальної прохідної здатності, немає сенсу відкривати такий центр. Це не дуже великий срок, враховуючи велику кількість святкових днів. Сподіваюся, що максимально швидко ми заповнимо ці робочі місця. Дуже багато бажаючих вже подало документів, очікують на рішення конкурсу на сервіс. Дмитро Лазарєв говорить, конкурс прийняття заявок завершується 16 січня. Щодо початку роботи Центру надання адміністративних послуг в Інгульському районі буде відомо після другої половини січня. Центр в Інгульському районі обслуговуватиме усіх жителів міста і надаватиме 160 адміністративних послуг. Олександр Грейс, Сергій Куропятник, новини на Суспільному, Миколаїв. Директор комунального підприємства «Центр захисту тварин» Олександр Голобродський сьогодні під час засідання виконкому Миколаївської міськради заявив про своє звільнення. Небажання продовжувати контракт, який завершується 4 січня, він пояснив незгодою з курсом керівництва міста на впровадження програми поводження з безпритульними тваринами, яка передбачає вилов, стерилізацію та випуск. От зараз я їду до департаменту ЖКГ для того, щоб
почути від них, як вони це бачать. Бо це вже буде, ну так скажемо, це їх зона відповідальності. Я написав лист на мера і на департамент, і на комунмайне про те, щоб зібрали комісію для прийняття підприємства. Ми готові здати підприємство. Отримували ми його в розрусі, ніякого акту прийому не було. Ми приймали це все в такому, ну, трохи дивному вигляді. З того часу підприємство відреставровано, і ми готові по опису здати все те, що є. Тобто мені ховати нема чого, я за цей час нічого ніде не ховав, ми нічого не зробили такого, за що мені було б соромно. Зарядити гаджет, поки відпочиваєш. На Флотському бульварі та у сквері Трояндовий департамент житлово-комунального господарства встановив 12 лавок з USB-портами. Лавки місту передали представники соціально-відповідального бізнесу. Хто саме, у департаменті не кажуть. У 15-річного Владислава Баканова під час прогулянки з друзями розрядився телефон. Залишилося 14% заряду. Хлопець мав при собі USB-шнур. Вперше заряджає гаджет через порт, вмонтований в лавку. Це працює, воно заряджає телефон. Тут є акумулятори, які в сонячний день заряджаються від сонячної панелі. Дуже зручно, якщо ви забули з собою портативну батарею, то ви можете прийти сюди та зарядити свій девайс. Працює порт за допомогою сонячної батареї. На панелі 4 входи. 4 лавки знаходяться на Флотському бульварі, ще 2 біля центру надання адміністративних послуг. Інші 6 у сквері Трояндовий. Вибрали місця, виходячи з необхідності, та також звертали увагу на те, щоб ці місця були сонячними, ну, враховуючи те, що сонячні панелі будуть краще працювати при прямих сонячних променях. Ну, насправді це звичайні лавки з звичайними сонячними панелями і з можливістю підзарядки нашими громадянами своїх мобільних пристроїв безпосередньо на місці відпочинку. В лавки вмонтовані USB-порти на 1 та 2 ампери. Від кількості амперів залежить, з якою швидкістю заряджатиметься гаджет. Світлана Кльосова, Євген Сержук. Новини на Суспільному. Миколаїв. Півзахисник Роман Попов залишив муніципальний футбольний клуб «Миколаїв». У гравця закінчився контракт, а нову угоду він не уклав. Роман Попов – вихованець МФК «Миколаїв», де й розпочав професійну кар'єру. Потім виступав у Запорізькому «Металурзі» і Кропивницькій «Зірці», після банкрутства якої повернувся до муніципального футбольного клубу «Миколаїв». У цьому сезоні 24-річний півзахисник зіграв 11 матчів у першій лізі. На його рахунку – один м'яч і одна результативна передача. На цьому у мене все. Більше інформації у наступному випуску новин о 19:00. До зустрічі!